Вулиці окупованого Старобільська. Попри російську символіку довкола, в салоні авто звучить українська музика. Люди тут і досі чекають на ЗСУ. І наші бійці поступово просуваються уперед. Постріл! Це кадри Азову. Після вдалого штурму ворожих позицій у полон взяли 4 росіян. З-поміж них командир відділення 228-го мотострілецького полку. Тепер окупанти плачуться, пішли воювати, мовляв, через скруту. Сам підписав контракт? Да, на полгода. Ти сам прийшов у воєнкомат? Да. Що була мотивація для того, щоб прийти в воєнкомат? Не знаю, без роботи, наверное. Сколько тебе платят на службе? По контракту по-разному, если в Россию возят. Вообще мелочь, если здесь ну, 150-180, примерно так вот. Служити не хочуть, але повзуть на українську землю, немов таргани, і свідомо нищать усе живе. Звільнені населені пункти Луганщини ворог систематично руйнує. Ворог б'є з літаків уздовж усієї лінії зіткнення. Під ударами і Сватівщина, і Кремінщина. Вчора окупанти оминули лише Білогорівку, але били по Новоселівському, Надії, Новоїгорівці, Невському, Новолюбівці. Так у районі Новолюбівки вибухнули 2 авіабомби К-500. 18 ворожих ударів зазнала Донеччина минулої доби. Проти цивільного населення ворог застосовував авіацію, артилерію та танки. Одна людина загинула, ще 5 травмовані. У Костянтинівці цієї ночі зруйновано зо 30 приватних осель, лінії електропередач та газогін. Не полишають рашисти із проб наступу. Та усюди отримують відсіч. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів регіону. Горівка, Кліщівка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності у Суфтарія на Авдіївському напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі населеного пункту Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Просування наших оборонців триває. Це кадри 3-ї штурмової з Бахмутського напрямку. Воїни безупину штурмують позиції ворога. Своїх з небезпеки витягають навіть під щільними обстрілами. Давайте, пацани, швидше. Віддихай, будемо блінажі. Поранених евакуюють з лінії ворожого вогню до наших позицій, а це понад 2 кілометри. Заходь, копаємо. Держу. А це кадри прикордонників. Воїни займають нові позиції. Тут лише донедавна хазяйнували росіяни. От вони, де дерева. Це вже знаходяться сепари. Звідси ми наблюдаємо трубку за ними. Яка дистанція до них? 150 метрів дистанція до них. І чуємо їхні голоса, їхню техніку, коли їздять. Ворожий дрон літає, йдемо в укриття. Ранок наступає під щільним вогнем із обох сторін. Нормально насипає наша артилерія і касетними, і такими потужними снарядами. І один раз попали, десь тут хата горіла з боєприпасами. Ну, або склад, або щось горіло, бо попали так, що взривалося цілу ніч. Після відступу окупантів українські військові докладають чималих зусиль, щоб зміцнити фортифікаційні споруди. Коли погана земля. Лягай. Нормально. Так часто. Лягай. Коли осколки летять по голові, то прикольно дуже. Але, слава Богу, жив-здоровий. Ну, мені дуже везло. Постійно все рядом зривається. У мене жодної царапинки за всю службу. Знаю, що весь час їх вибиваємо. Займаємо їхні позиції. Захисники кажуть, просування уперед дається важкою ціною. Проте тут чітко розуміють, це єдиний шлях до звільнення української землі. Рух вперед завжди складний. Діло в тому, що тут спереді все заміновано. Коли стоїш у посадці і займеш хоча б другу посадку рядом з великою втратою людей і бачиш, які сили покладені для того, щоб пройти хоча б посадку за посадкою, хоча б закріпитися там, і як потім вони пробують зразу ж відбивати своє втрачене, то розумієш, яка ціна крові, яка ціна людського життя.
із вірою у Збройні сили України. Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».